на чорні кручі, в задумі буйна голова. Рядом дівчина чорноброва, в неї розплетена коса. Повіяв вітер, вітер буйний, забилось серце від жалю. Бо козак їде на чужину, лишає дівчину одну. Вітаємо вас, це програма «Здоровенькі були» з Геннадієм Малаховим. І Анна Андрієнка. Доброго здоров'я! Сьогодні традиції козацької медицини майже забуті, але ще за часів Січі вона була чи не єдиним засобом підтримки як і фізичного, так і духовного здоров'я козаків. Її рецепти, опит і мастерство передавались із уст в уста. І сьогодні, коли чоловічество стремиться повернутися назад к природі, козацькі знахарські секрети на піки популярності. І тому тему нашої програми звучить наступним чином – стародавні козацькі рецепти. А найкращий оздоровительний рецепт для козака – це пісня. І зараз ми почули дуже чудову пісню, мені здається, одну з найкращих, яку я чула із козацьких пісень. Це пісня про козаків, і виконував її гурт «Рідна пісня». Правильно я сказала? Ми прийшли до вас не тільки з піснею і найкращими побажаннями, але принесли давню козацьку кашу кулешу. Це вона було... має назву Кулеша, правильно кулеша, вимовляти, так? Не куліш, а саме кулеша. Говорять, що це щось середнє між кашею і похлебкою. Гущі похлебки, але немножко жиші, ніж каша. Справа в тому, що кулеша – це їжа справжньо істинно козацька. Варилася на вогні, на відкритому вогні в казані. І от на відкритому вогні із пшона і того, що було ще, варилася ця надзвичайна каша. І, звичайно, густою її зварити було просто неможливо. Пойдемте, попробуємо. Давайте спробуємо. Дайте, пожалуйста, мені ложечку. Попробувати кулеш. Що хочеться сказати, що в козацтві, а саме, якщо ми говоримо про давні козацькі рецепти, ми маємо в першу чергу говорити про харчування січовиків, війська козацького. І там ніхто нічого особливо не виготовляв, тому що чоловіки, які були зайняті дуже серйозною справою і харчувалися тільки виключно для підтримки сил і здоров'я. На скору руку. Так. Ну, на скору руку так не можна сказати. Дуже смачно, так? Дуже-дуже. Тобто їжа повинна була бути не складною, але дуже поживною. Звичайно. Тому давайте просто ви одразу будете нам розповідати, з чого ми готували цю страву. Це пшоняна каша. А що таке пшоно? Пшоно – це культура, яка має в собі всі мікроелементи, які необхідні для такого правильного і гармонійного функціонування організму. І навіть в медицині тибетській і в аюрведичній лікувальні властивості пшона були дуже-дуже давно відомі і широко вживані. Наприклад, порошок із пшона – це був прекрасний засіб від хвороб підшлункової залози. А молочко із запареного пшона прекрасно лікував січовивідну систему. Але окрім пшоняної каші, щось там ще? В поході завжди з собою можна було мати пшоно і завжди можна було знайти цибулю, моркву. То, що легше всього хранилось і перевозилось. Так. От, але якщо це було біля води, могла бути риба. Якщо це було в лісі і пощастило на полюванні, міг бути вловлений якийсь звір і бути м'ясо. І от із цього всього птах могла варитися кулеша. Звичайно. Тобто, мені хочеться зараз сказати, що кулеша могла бути зварена на воді і засмажена цибулею, морквою і гарно приправлена кропом. Могло додаватися туди насіння кропу, фенхелю, імбірем. Імбірем. Ми сьогодні... Уже тогда був.
Так, звичайно. Ми сьогодні говоримо, що імбір прийшов до нас зі Сходу, і це такі модні віяння східної культури. Але ж ні, так? А насправді, в давніх-давніх, іще обрядових піснях, ой, на горі-горі, там верби ямбир, там козаченько ямбир помирає. І оцей ямбир, це і є імбир, який ще тоді козаки знали і використовували як протизапальну рослину, як провідник інформації. Це отака от дивовижна рослина, яку треба широко вживати. Тобто виходить, що ця страва ще й у дорозі козаку підтримувала здоров'я? Звичайно, обов'язково. Навіть на етапі запарювання і варки козаки додавали лікувальні трави. А вони використовували більше 3000 лікувальних дикоростучих рослин. И даже они делали заварочку, я знаю, когда уже кулеш был готов, если имело сало, они сальцо с луком поджарят, так, и так. Под конец только кулеш раз туда, так. Ох, вкусно! Значит, может варитися це таким чином. Вариться юшка. А як ми можемо з'ясувати, що вона вже розварилася до потрібного стану? Ну це треба пробувати, звичайно. Пробуйте, візьміть більшу ложечку. Якщо каша не кулеш не розвариться, то вона не вкусна. Звичайно. А це розварилось. Можна кисничку додати також. Тобто все це готується на смак. І ви знаєте, от якраз коли ми їдемо пшону кашку, кулеш, то он, оказывается, укрепляет наши кости и чистит наши почки. Если имеется там песочек, камушки какие, то вот это вот меленькое зерно обладает такими способностями, что дробит и выводит. В течение поста 40 дней поели эту кашку кулеш, и, пожалуйста, почки здоровые. Да, да. Але, звичайно, тоді в такому разі без м'яса. Знаєте, я хотіла вас попросити більш детально назвати інгредієнти, тому що мені здається, що багатьом цей рецепт до вподоби, і вони хотіли записати і самі приготувати вдома. Так. Я знаю, що це треба робити на відкритому вогні, так? Чи? Бажано на відкритому вогні, тому що така каша, коли вона пахне вогнем, вогнищем, то вона набуває надзвичайного смаку. Ну, даже я наш зову, смотри. Давай. Просто-напросто. Води взяли, пшена взяли, кипятим, чувствуем, випарюється, води додаємо. Вот і все. Дві-три части, ми вже смотримо по цьому. Ага, полуготовність є, пробуємо. Надо же пробувати. Попробували. Є, все. Значить, що туди даємо? Заправочку. Или морковочку там, или можна там, значить, лучка, цибуля обов'язково. Потім ще сальця поджарена з цибулі. Все, ще поварили, попробували, треба води додавили, треба не додавили, пожалуйста, пробуємо, їдимо і радуємося. Да, під кінець побільше. Вбили яйця. Яйця, якщо поймали кого, знайшли там куропаточку, куропаточні яйця. Це якраз піща, ну, сама по собі, вроді би, груба, але зато вона содержить много клетчатки. Оказывается, клетчатки для того, чтобы работал наш организм, надо действительно достаточное количество. Мы ее в современном сейчас мире не едим. У нас все чищенное, лущенное и так далее. А если все чищенное, лущенное, мука, сахар и так далее, пирожные, масло, то бактерии не размножаются, те, которые нужны. И очень трудно кишечнику схватить вот эту вот массу, которая обезвоживается в толстом кишечнике, и выбросить ее вон. От этого возникают запоры. А тут все, мягкий стул, все работает нормальненько. И плюс в овощах обилие витаминов. Случайно. И, общем, и казаки все здоровые были. Я знаю, що ви спадкова козачка, так? Так. І, певно, для вас якимось особливим...